Наша мова складається зі слів. Кожне слово належить до якоїсь частини мови. Це може бути самостійні частини мови. Іменник, прикметник, займенник, дієслово, числівник та прислівник. Також може бути службові частини мови. Це прийменник, сполучник і частка. Або вигук. Вигук – це окрема частина мови, яка служить для виявлення якихось почуттів або емоцій. Візьмемо іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет, відповідає на питання «хто» або «що». У реченні найчастіше може виступати підметом, присудком або другорядним членом речення. Також може змінюватися як за числами, так і за відмінками. Наприклад, такі слова як «батько» та «квітка» – це іменники. Наступне – прикметник. Прикметник означає ознаку предмета, відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». У реченні найчастіше буває другорядним членом речення, змінюється за родами, числами та відмінками. Наприклад, такі слова як «тихий» та «молодий» – це прикметник. Далі – займенник. Займенник відповідає на питання «хто» або «що», вказує на особу або предмет, не називаючи їх. Також у реченні займенник може бути підметом або другорядним членом речення і змінюється за відмінками. Наприклад, такі слова як «він» або «неї» – це займенники. Наступне – дієслово. Дієслово означає дію предмета, відповідає на питання «що робити», «що зробити», «що будемо робити» або «що зробили». Змінюється за часами, числами, особами або родами. У реченні найчастіше може бути присудком. Наприклад, такі слова як «купувати» або «знайти» – це дієслова. Далі – числівник. Числівник означає кількість або порядність предметів при лічбі. Також він відповідає на питання «скільки», «який» або «котрий». Змінюється за відмінками, родами та числами. І в реченні може бути будь-яким членом речення. Наприклад, такі слова як «два» або «четвертий». Далі – прислівник. Прислівник – це самостійна частина мови, яка означає ознаку дії, відповідає на питання «як», «де», «коли», «куди», «звідки». Він не змінюється і в реченні найчастіше може бути другорядним членом речення. Отже, ми повинні запам'ятати іменник, прикметник, займенник, дієслово, числівник та прислівник – це самостійні частини мови.